Четверо поранених українських бійців напередодні увечері. Десяток обстрілів. Ні ранок не зупинив бойовиків, ані спостерігачі ОБСЄ. Ворожі важкі снаряди розриваються на передовій уздовж Турецька, а за лічені метри від ущен зруйнованих терміналів Донецького аеропорту точаться інтенсивні стрілецькі бої. А ще ДРГ намагалася підійти зранку до наших шансів. Навіщо вони ходили? Дивіться в матеріалі Олександра Моторна. Автомат це вже у нас не вважається тут, коли стріляють. Ранковий туман помітно приглушає звуки і добре маскує сусіднє місто. За білою завісою ледве промальовуються багатоповерхівки окупованої Горлівки. Потужні було сьогодні три рази, по три. На околиці Вільного від загарбників Торецька ідеально чути, як вибухає те, що летить серед білого дня звідти сюди. Участілося місто. Було тіше. Вчора так сильно бахнули, що навіть ета посадка горіла. Буквально три дні, чотири, отак от доб'ють. Такі серії потужних розривів, кажуть мешканці Турецька, тут лунають світлою порою третю добу поспіль. Вроді як потіше стало, а зараз опять починається. Вчора сильно, звісно, теж десь. Відлуння артилерійських розривів, що лунають біля Турецька, добре чути навіть там, де крізь туман чітко проглядаються кількаповерхові руїни терміналів Донецького аеропорту. Я ж кажу, що там перевіряють бригади. Надвечір середи, кажуть хлопці, так само потужно лунали й вибухи у них на іншому фланзі, в районі Пісків. Вчора ввечері ми чули певні вибухи. Скоріше за все, що це була робота міномета. Вони викопали власними руками десятки тонн землі, аби зайняти лінію оборони якомога ближче до тимчасово окупованого обласного центру. Зрозуміло, що Донецьк ось близько. Та близькість, дізнаються хлопці, неймовірно надихає, але й вимагає дотримання правил. Це наглядний примір, не можна на посту телефоном балуватися. Відвлекатися ні в якому випадку, тим більше вночі шуми потрібно слухати, тому що ДРГ може к нам і сюди залізти. Туман зараз для них робота. Саме це для них плюс. Саме сьогодні у досвіда під покровом того таки туману зі сторони селища Спартак у бік позиції українських армійців пішла одна з таких диверсійних груп. Хлопці, які були на посту, побачили заход групи ДРГ, яка може багато чого накоїти. І група заходила поміж нашої позиції та позиції сусіда. Наближались ворожі диверсанти, припускають наші хлопці, з цілком конкретною метою. Хотіли вкрасти прапор. Наскільки це так, це їх дуже нервує. Може, за ним лізли, а може, і не за ним лізли. Ми спитати не встигли. З командиром з ПК з двох точок дали відсіч. Зусилля українців на цьому опорнику підтримали і сусіди. Загалом доволі інтенсивний бій на дуже близькій дистанції тривав не більше десятка хвилин. Ну, судячи по пострілам, по їхнім, не менше чотирьох. Також з ПК відповідь була. Трохи довелося. Не дають спокою. Червоно-чорне полотнище залишилось на своєму місці, і для нього, сподіваються наші бійці, знайдеться значно вища щогла. Ось цей насправді не надто прямий окоп і є найкоротшою дорогою до тимчасово окупованого Донецька. Місцеві оборонці переконані, що це насправді ще й найкоротший шлях до того, аби перед назвою обласного центру перестали вживати префікс «окупований». З передової на околицях тимчасово окупованого Донецька Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.